Рокери U2 мають намір повторити крок Бейонсе і після несподіваного релізу нового альбому «Sons of Innocence» планують випустити його повну відеоверсію. За даними фан-сайту групи, музиканти вже давно готуються презентувати фанам «Films of Innocence» – добірку з 11 міні-фільмів. От тільки, на відміну від «Soul-Diva», самі музиканти у роликах з'являтися не стануть. Майбутні картини будуть присвячені політичній та соціально-економічній проблематиці. Першою ластівкою з відеоальбому стала робота під назвою «Every Breaking Wave». Кліп занурює глядачів у вуличне мистецтво. Головний герой прикрашає стелю лампочками, змагається із рибами та пірнає в уявні хвилі. Кожний кадр ніби розповідає свою історію, кожна деталь – окремий символ. Нагадаємо, U2 несподівано презентували свій новий альбом у жовтні цього року, зробивши його доступним, причому безкоштовно. Такий собі подаруночок 500 мільйонам користувачів iTunes. Утім, такий вчинок припав до душі не всім. Ознайомитись з альбомом побажали лише 30 мільйонів слухачів. Лінсей Лохан подражнила фанів світлиною у своєму інстаграмі. Скандальна актриса виклала фото, на якому вона мило позує з учасниками гурту «Дюран Дюран» та своєю 20-річною сестрою. Із підпису стало зрозуміло, що зірка знаходилась на студії, де рок-гурт працював над записом нового матеріалу. У ЗМІ блискавично просочилась інформація, що сестричок позвали не просто в гості, а для спільної роботи. Але прихильникам співочого таланту Лохан радіти не доведеться, адже, як стало відомо, внесок Лінсей у нову пісню «Дюран Дюран» буде невеличким. Артистка лише продемонструє свої розмовні вміння, а от її родичка, за чутками, все ж покаже свої вокальні здібності.